Владислав Іванцов навчається у Кам'янець-Подільському ліцеї з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Хлопець мріє стати прикордонником та першим військовим у родині. Від друзів та знайомих почув про прикордонну академію імені Богдана Хмельницького і вирішив приїхати на день відкритих дверей. Приїхав, мені тут усе дуже подобається, і я хочу поступати, щоб охороняти державний кордон. У залі Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького ніде яблуку впасти. Єдиний в Україні виш, де готують професіоналів-прикордонників, відкрив двері перед потенційними курсантами. У закладі запевняють, їхня професійна підготовка не поступається за кордоні. Відтак щороку зростає кількість охочих навчатися саме тут. Ми очікуємо, що цього року буде збільшення абітурієнтів, буде збільшення бажаючих навчання Національної академії Державної прикордонної служби України. На наступний рік ми виходимо на максимальне державне замовлення, яке передбачено концепцією стратегічного розвитку Державної прикордонної служби України. Воно буде суттєво збільшене. Нині прикордонна академія позиціонує себе як багатопрофільний навчальний заклад, а ще пишається тим, що у них теорія завжди поєднується із практикою. Військові кажуть, їхня матеріальна база відповідає сучасним вимогам та дозволяє підготуватися до робочих буднів. Новинки техніки та різноманітного обладнання демонстрували усім відвідувачам. Це вся новітня техніка, вона постачається в Державну прикордонну службу і в академію. Всі ці засоби, вони є сучасними, тільки ті, що безпосередньо встановлюються на озброєння з кожного року. Особливість цих новітніх приладів спостереження – те, що в них становиться плаваючі лінзи, які дозволяють вести спостереження прикордоннику під час руху на транспортних і бойових машинах. Це тактичний бронежилет, який у нас є на озброєнні. Один із варіантів – клас захисту в нього 5+, тобто він дозволяє захищати прикордонника від стрілецької зброї калібр 7,62, навіть снайперської пулі з тяжким стрільним сердечником. Його особливість є те, що це реальний бронежилет, який використовувався в прошлому році введення бойових дій. Людина лишилася з вами, стоїть перед вами, чесно говоря. Усім, хто марить професію прикордонника, нині розповідали ази військової служби. Майбутні студенти бачили, як затримують порушників та тренують собак. А ще мали змогу сфотографуватися із спеціальною технікою та поласувати справжньою солдатською кашею. Тетяна Присикар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.